Я студентка першого курсу Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Чому саме Тернопільський національний медичний університет? Це дуже цікаве питання для мене, адже я вважаю, що цей заклад найкращий для майбутніх працівників. По-перше, тут викладають висококваліфіковані викладачі, які готові у будь-який момент відповісти на всі ваші питання. По-друге, цей заклад дає дуже високий рівень знань. Знаючи випускників, я можу із певністю казати, що вони дають багатьом людям другий шанс із високим рівнем знань. Ну, я можу сказати тільки одне, це те, що це лише моя перша сходинка для здобуття моєї майбутньої кар'єри. Я бажаю тільки наснаги у навчанні, адже вам майбутньому надавати допомогу людям. Також я хочу вам сказати, що не забувайте вірте в себе, вірте в свої можливості і пам'ятайте, ви все зможете. Дякую.